участь у благодійних заходах та збір коштів на потреби ЗСУ. Так працюють зараз багато музикантів, і до нашої студії ми запросили саме тих людей, які нещодавно також брали участь у благодійному такому заході. Отож, Єва Сирота і її батько Юрій Сирота, Єва співачка, а Юрій – продюсер, композитор та музикант. Ми знаємо вже, тут можна сказати, що ви працюєте в такому тандемі завжди, тому так. Що у Єви є свої альбоми, і за допомогою тата ви їх видаєте, так? Так, да. Вже зараз проходять різні заходи, і ви збираєте кошти також, і берете активну участь у них, у цих програмах. Єва, ну перше питання до вас. Звичайно ж, я розумію, що таке навантаження на себе взяти – це така роль зараз, мабуть, кожного українця, який потрібно, треба, щоб все було добре, щоб ми мали перемогу, щоб ми йшли далі, щоб ми розвивали нашу країну. Про це все думаєте? Чи про щось, можливо, інше, але своєї точки зору, своєї позиції? Я, звісно, вважаю, що потрібно допомагати своїй країні, як в тебе це виходить. Я можу співати, дарувати людям радість, тому я це роблю, своєю командою. Тому як я можу допомогти своїй країні, так я це роблю. А команда, от з кількох чоловік вона складається. Я дивилася, що знаю, що бачила, що у вас там ще є музиканти, так? Ви зробили такий цілий гурт. Тобто Єва Сирота не одна, а в неї там ще біля неї і за нею стоять ще люди. Хто? Звісно, музиканти, бек-вокалісти. І бек-вокалісти у вас є, так? Це хто? Дівчатка, хлопчики, хто у вас? Як ви їх обирали для себе, щоб вони були співзвучні з вами? Це ж також велика робота. Ну, вибирав мій батько, тому краще він. Так, будь ласка, пане Юрій. В живій команді нашого бенду на сцені 7 чоловік. Бас-гітарист це я, барабанщик, мій рідний брат, клавішник Тарас Шевченко, бек-вокаліст Міша Талаш, бек-вокалістка Софія Талаш, ще дві бек-вокалістки Наташа Горб і Аніта Шевченко. Аніта Шевченко, да. Так. Вийшла заміж вона. Це вже стільки у вас людей? Да, 7 чоловік. І ще в нас є звукорежисер, який якого не видно, але він як сірий кардинал завжди присутствує, це Олександр Ільїн. Постійно щось створюєте, якісь нові композиції, так? Ви і слова також можете, і музику писати. Чи це ваші зараз, чи Єва, не завжди ви виконуєте татові роботи? Я завжди виконую татові роботи. Тому що він пише, чому б не заспівати. Да. Але Єва також вже вставляє, скажімо, своїх творчих 5 копійок в ці маленькі проекти. То вона вже отримала якийсь досвід життєвий і музичний. Євочка, да. Ми просто знаємо, що колись ще це була маленька дівчинка, зараз вже доросла, така от сформована особистість, і ви можете вже себе представляти окремо. Ну, я маю на увазі, що можете сказати татові, ось цю пісню я буду виконувати, а ту, можливо, ні. Так буває? Чи у вас зовсім не такі стосунки з татом, щоб сказати татові ні? Ну, тут... Вибач, такого ще не було. Значить, добре. Значить, тоді все тато пише так, як підходить Єві, і Єва виконує те, що потрібно. Це я запитала, тому що тато може старається бути і таке. Може бути і так, справді. А з приводу останнього концерту, це був «Блюз за Україну», як ви виступили, розкажіть, де саме це відбувалося, і як це вас вразило, як музикантів і як небайдужих українців? Так, Єва, давайте вже з вас. Це було в музеї. Троїцька А. В музеї. Да. Ось, звичайний концерт. Зібрали кошти. Тобто це вже для вас вже зараз звично, так, працювати? За час війни це вже наш третій благодійний концерт. Перший був в військовій частині для наших захисників.
а два слідуючих для збіру на ЗСУ. Угу. А ось захисники, як вони сприймають, як вони вас, Єва, бачать? І чи можете ви їм подарувати саме ті пісні, які їм було би легше сприймати? Це про що? Про життя чи про війну більше? Ну, є пісні і про війну. Вони ще були написані за багато років до цих подій. Ось, але і є веселі пісні. Вони сприймають усі пісні, я ось так можу сказати. Угу. Ну, в такий знайшли ви підхід до солдат? Чи треба було, щоб це було якось, ну, по ходу, це якось вирішувалося, щоб ви могли вже на місці подивитися в їхні очі і подумати, ага, оця пісня буде краще зараз йти? Як? Та ні, зразу вийшло знайти якийсь контакт. Угу. Кожна пісня знайшла свого слухача, та кожен слухач знайшов свою пісню. Ну, це найкращий, мабуть, результат, коли ви вже готуєте програму і розумієте, що вона буде заходити, вона буде мати свій відгук, і солдати будуть сприймати її так, як потрібно. Юлія, ми стараємося ще на процесі написання пісень слабий матеріал вибраковувати. Я не хочу сказати, що всі пісні мають бути хітовими і удачними, як то кажуть, але ми стараємося це заздалегідь передбачити. Угу. І тому на даний момент ми вважаємо, що в репертуарі співачки Єва Сирота жодної слабої пісні немає. Так, ну тобто ви вже собі сформували програму, з якою ви успішно їздите, берете участь у різних заходах, і благодійні концерти влаштовуєте, і збираєте кошти, і розумієте, що це якраз те, що потрібно. Так, так. Пригощайтесь чаєм, будемо далі спілкуватися. Дякую. Новий альбом. От він називається «Дельвейс», вже сингл. Сингл. А, це сингл. Сингл, так. Так, я зрозуміла. І цей, ось ця робота, вже вона вийде. Ось-ось, днями. Так, я розумію? По ідеї, завтра. Угу. Вона вийде на всіх цифрових площадках, які тільки існують в цьому світі. Тобто, хай наші глядачі в гуглі, в пошуку забивають, пишуть «Єва Сирота». Ось ми зараз бачимо, як виглядає оформлення того синглу, який вийшов вже ось і завтра вже буде на всіх майданчиках, де тільки можна. Так? З приводу слухачів, які можуть почути, наприклад, на радіо. Чи вдавалося вам це зробити? Скажімо так, я регулярно займаюся розсилкою, розповсюдженням по всім радіостанціям, які попадаються тільки на око, нового матеріалу. Щоб сказати так, що це у мене самоціль, то такого немає. Я відсилаю матеріал і не думаю, беруть чи не беруть. Я знаю, що все рівно хтось візьме. Але, як показують, у нас там є один чоловік, який друг мій, який займається піаром і займається аналізом, сказав, що Шазами в останній час, тобто це програма, які люди шукають, ну, пісні там знайомих, там відомих артистів, дуже зросли. Це говорить про те, що всеукраїнські станції починають помаленьку нас крутити, а конкретно пісню «Геля», і там ще є такі пісні, які… Єв, а от ти помітила вже на своєму досвіді, що українського зараз маловато, і треба щось додавати своє українською мовою, щоб це звучало, щоб можна було охопити зараз той ринок, який поки що не заповнений. Тобто це все повинно бути. Українського мало. Так, ну, ми ще до цієї ситуації писали пісні на українській мові. Багато артистів на російській писали, але ми і на російській пісні є, і на українській. Зараз ми працюємо тільки з українською програмою, та багато інших теж. Угу. Да, у нас повноцінна півторачасова плюс-мінус, навіть плюс програма тільки українською. Скільки там пісень? 14 пісень плюс нульова інтро.
Єва, це ж 14 пісень, ці півтори години треба витримати. Так. Треба знати, з чого починати, чим закінчувати. Якою закінчуєш переважно? Зараз новою піснею «Едельвейс». Вона додавалась в програму, тому вона заключна. Угу. «Едельвейс» на завершення, щоб люди знали, що ось вона остання, ми її випустили. І от ми бачимо, до речі, тут з інших альбомів «Світлини». Так, Єва, це було раніше трошки. Так. Зараз тебе імідж змінився. Трошки чому змінила? Скажи, будь ласка, дуже дякуємо. Чому змінила імідж Єва? Ну, пройшло вже 3 роки з цих фотографій, які ми бачимо. Майже 3. Не 3. Вже навіть трошки більше. Ось, я росту, мені вже не 13 років. Ось, ну, треба щось міняти. Мені не подобається стояти на одному місці, як і зовнішнє, так і внутрішнє. А що внутрішнє змінилося в тобі? Як ти думаєш? От ти, ну, окрім того, що подорослішала? Ну, якісь взгляди помінялися точно. Ну, це, думаю, довго розповідати, що в мені змінилося за цих 3 роки. Ну, але ти і так само твої батьки, мабуть, розуміють, що все, вже Єва доросліша, вже треба трошки відпускати. І, Юрія, як вам це? Чи вам вдасться це зробити? Бо дуже близькі такі, от, ну, з батьками не часто побачиш, коли донька, наприклад, так з татом, коли з мамою так, такі стосунки. Тобто це дуже добре, це класно, що така спільнота у вас родинна. Ну, моя Єва, моя донька, для мене не тільки донька. Це мій друг і мій компаньйон. Я не бачу ніякого сенсу, щоб навіть для якихось добрих намірів, ну, скажімо так, ці стосунки зіпсувати. Ну, звичайно, зіпсувати ні, ні в якому разі. Але ж коли дорослішають, трошки відходять все одно від батьків. Я думаю, починають свою особисту кар'єру. Я думаю, що ми нікуди один від одного не подінемося. А ми зараз бачимо, як відбувався один з концертів. В Єви бачимо ці 7 ваших помічників, учасників вашого бенду. В сукня червона, так, щоб далеко видно було, щоб можна було. Як обираєте костюми, до речі, для програми, для своєї? Ну, батько в цьому участвує, але так, ну, ми з мамою підбираємо якісь там образи. Да? Угу. Я показую йому батькові, та він там каже свої думки по поводу цього. Так. Так, тобто ви можете сказати, ну це запис, це ви нам надали з телефону, звичайно, ми розуміємо, що так, він не професійна зйомка, але щоб просто хоча б мати уяву, як це відбувається, як відбувають такі концерти, вони більш такі камерні, так, от для вас, як ви думаєте? Ну, публіки збирається досить багато, навіть коли благодійні концерти, охочих в цих поучаствувати народу досить багато. Це говорить про те, що люди не мають байдужості в серці до того, що зараз відбувається в нашій країні, і все буде добре. Пане Юрію, от багато ж митців зараз по-різному переживають усе, що відбувається в країні. Хтось перестав писати взагалі, хтось перестав співати, малювати і, ну, не можуть. Починають потихеньку виходити з такого стресу серйозного і з'являються зовсім абсолютно нові, зовсім не ті роботи, які були колись. Чи у вас так само сталося? Чи ви продовжували писати? Що вам допомагає, щоб зібратися з думками і пережити? І жити далі, звичайно. Скажімо так, мене теж ця обща проблема для всієї нашої країни, як просту людину коснулась. Я не можу сказати, що я зразу так перестроївся, взяв в себе руки, ну, цей процес тривав принаймні там 2-3 неділі. Я приходив в себе, як люба нормальна людина.
Але я розумію, що зараз сісти, скласти руки, може розсипатись все. Тобто наша сила в єдності, наша сила в вірі і надії. І це стосується не тільки просто биту повсякденного життя, а музики здебільшого, тому що це наше життя, це наша ціль в житті. І так тільки через музику ми можемо себе реалізувати. Тому не бачу я сенсу опускати руки, а треба збиратись, і чого всім бажаю, до кучі збиратись і вперед як танк. Так, все правильно, нічого зайвого. Пане Юрію, знаєте, про що говорите? Євочка, а скажи, будь ласка, ти вчишся зараз, і там, можливо, дають тобі якісь інші твори для виконання, і ти можеш проявити себе трошки з іншого боку. І чи немає такої розгалуженості між тим, що в тебе вже було до того, і тим, що тобі дають? Ну, так як я вчуся на класичну гітару, звісно, в мене є велика різниця між тим, що я роблю в коледжі своєму та, ну, на концертах, тому що, ну, я співаю. Ось, звісно, музика інша, але мені це подобається, я цим займаюся. Тобто ти ще можеш додати до того, що в тебе є, нове, те, що тобі можуть дати, так? Ось в тому навчальному закладі, в якому ти зараз знаходишся, так? Ти задоволена і знаєш точно, що обрала той вірний, правильний шлях, яким будеш іти все життя? Так, на 100%. Ну так, це найголовніше. Ну, наостанок хочеться почути від вас побажання, пане Юрію, вже сказали трошки, але ж хочеться звернутися, мабуть, до людей, які зараз слухають нас і дивляться. Тож, будь ласка. В першу чергу всі ми, як українці, повинні розуміти, повторюсь, що наша сила в єднанні, підтримуйте друг друга, один одного підтримуйте, як можете, коли грошима, коли веселим словом, коли плечем, тому що, якщо це не робити, ну, ми просто не останемося людьми. А нам треба остатися людьми, пережити це все і здобути перемогу. І стати кращими, ніж ми були. Це так, обов'язково. Ну що ж, дуже дякую вам, Єва Сирота, Юрій Сирота. Сьогодні були в нашій студії чудові музиканти, співачка і композитор також. І це надзвичайно приємно, що ми маємо таку єдність і що ми йдемо вперед. Дуже дякуємо вам за те, що ви робите зараз для наших хлопців, для Збройних сил, що ви долучаєтесь до цього і берете участь у таких заходах. Тож, щиро бажаємо вам усього найкращого. Дякую. Дякуємо всім глядачам і нашим фанатам. Зустрінемося. Єва Сирота. Зустрінемося за декілька хвилин.